І знов Харківський обласний господарський суд навіть не приступив до розгляду справи, яка притична до вкрадених, а згодом повернутих, земель Липковатівського агроколеджу, що в Нововодолазькому районі. Зараз за допомогою суддів ці учбові гектари державного навчального закладу безчесні новоріші від земельного бізнесу намагаються арештувати і самим ними скористатися. Нагадаємо, деяка ефімерна фірма начебто позичила певну велику суму грошей фермеру Носовському, який просить служителів Феміди надати йому право тимчасово скористатися державними агроколеджівськими землями для одержання прибутку, щоб повернути борг. Спочатку суддя Прохоров переніс засідання, але надав право агроколеджеві виступати третьою особою у справі. На другому засіданні позивачі з тієї фірми, яка начебто надала позику Вадиму Віносовському, дали відвід судді за ці дії. І пан Прохоров оголосив перерву для консультації аж на 4 години, мабуть, сподіваючись, що колектив агроколеджу не витримає і розійдеться. А побачивши, що план не спрацював, склав з себе повноваження. Про такі суддівські методи вести справу – думка голови профкому Липковатівського агроколеджу Людмили Кулінич. Це судове засідання – абсурд. Уже аналогічні суди були, мабуть, чи ми вже збилися з рахунку, чи ж 8-й, чи 9-й раз, що дві фірми Носовського судяться і судяться за те, що хтось у когось позичив гроші і не віддають. Насправді це все ми розуміємо, що це не так. Це все затримування процесу рейдерського захвату землі, який аграрний коледж бореться вже 4 роки. І сьогодні це вже вкрай наглость перенести засідання з 11 до 3 години. Всі розуміють, що це не по-людськи, що це затягування. І ми не знаємо, будемо сподіватися, що це засідання закінчиться сьогодні. Но у нас беруть сумніви, що це ще розтягнеться дуже надовго. Тож ми все одно не здаємося і все рівно будемо добиватися свого. І будемо настаювати на своєму. Складається глибоке і чіткі впечатлення, що серед отличного, хочу сказати, судейського корпусу Харківщини є вкраплення, це типа ложка дьогтя в бочці меду. Сьогоднішнє рішення, ухвала, винесена суддею, который явно не дружит и не чествует Фемиду, складывается глубокое впечатление, что это из заочников. А поэтому правильно возмущены люди поведением на 11 часов приехавшие и в 3 часа выслушавшие ухвалу суду через 4 часа о том, что судья отказывается вести дело. Тогда возникает вопрос, а чего ты брался? Считаю, в составе судейского корпуса Харьковщины пребывание таких судей делает медвежью услугу в целом судейскому корпусу Харьковщины. Я возмущен, так же, как и люди, присутствующие в этом зале судового заседания при рассмотрении дела. Тем более, судья не должен был открывать производство, если он не уверен в своих силах. Отже, процес триває.
Але колектив Липковатівського агроколеджу залишає за собою право звернутися за оцінкою дій харківських суддів до Вищої ради юстиції.